Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. В Україні стартувала пенсійна реформа. Відповідний закон набув чинності 11 жовтня цього року. Тож, вже у 2018-му, аби скористатися правом виходу на пенсію, за віком необхідно мати страховий стаж 25 років. І надалі він поступово підвищуватиметься до 35. Що ж зараховують у страховий стаж та чи є інші способи забезпечити собі безбідну старість, дізнавались наші кореспонденти. Ксенія Петрощук – вчитель молодших класів. На роботі вже 12-й рік, нині їй 29, а про пенсію почала задумуватись у 25. Каже, що педагоги не можуть сподіватися від держави на високу пенсію, тому вирішила, окрім внесків до пенсійного фонду, які відраховують із заробітної плати, накопичувати гроші за кордоном. Тож звернулася до іноземної страхової компанії і оформила собі поліс на 20 років. Так само зробила для своєї дитини, вже у неї 3 роки є така програма, і мій чоловік мене підтримав, теж собі організував поліс. Там під складний процент йде свої нарахування. Я думаю, що коли я вже вийду на пенсію років через 20-30, то мене буде очікувати достатньо непогана сума. Можливо, я зможу собі дозволити життя, так як у нас є пенсіонери, які живуть за кордоном. У цьому випадку Ксенії не треба думати про страховий стаж, який з 2018-го починає поступово зростати, щоб отримати право виходу на пенсію за віком. Адже після 2028-го треба мати вже не 25 років стажу, а 35. Щоб дізнатися, що саме зараховуватимуть у страховий стаж, ми звернулися до Пенсійного фонду. З 1 січня 2004 року, за даними персоніфікованого обліку, обчислюється стаж пропорційно сплаті внесків. До 2004 року поняття є трудового стажу, зараховується за даними трудової книжки, за даними трудових угод, зараховується навчання у вищих і середніх навчальних закладах, якщо навчання відбувалося на денній формі. Також зараховується період військової служби, догляд за дитиною інвалідом до 16-річного віку, догляд за дитиною до 3-річного віку, якщо в цей час мати не працювала, і на інших підставах, якщо це буде підтверджено відповідними документами. А от прослідкувати за страховими внесками можна онлайн. Для цього необхідно зареєструватися на сайті Пенсійного фонду. Якщо не маєте електронно-цифрового підпису, доведеться прийти з паспортом та ідентифікаційним кодом в управління з обслуговування громадян і написати заяву, яка матиме код. А далі – процедура реєстрації. Потім можна побачити інформацію, яка зберігається на вашій персональній обліковій картці. Які доходи у людини, там можна побачити стаж, який людині враховується. Також за допомогою веб-портала людина може зробити замовлення на отримання довідок різних або записатись на прийом. Слідкувати за тим, як правильно звітує про людину страхувальник і контролювати це питання. Проте розрахувати свою пенсію таким чином не вдасться, тому що інформація на обліковій картці ведеться з 2000 року, а тим, хто працював раніше, необхідно вносити усі інші дані з трудової книжки. Галина Комерзан, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Сьогодні Верховна Рада України ухвалила законопроект про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. За проголосували 240 депутатів. Для пацієнта це в першу чергу означає, що він сам вирішуватиме, до якого медичного закладу і якого лікаря хоче піти. Обраний ним лікар надасть йому і допомогу, і увагу, бо гроші нарешті підуть за пацієнтом. Пацієнт нарешті отримує гарантії, що надані йому медичні послуги будуть повністю оплачені державою. Держава гарантує безоплатність медичних послуг для лікарів, для мешканців нашої області і громадян України при зверненні до сімейних лікарів, зокрема. Пацієнт, безумовно, виграє, тому що по розрахункам ми очікуємо покращення якості здоров'я, зменшення смертності. Тепер задача парламенту – підтримати інший законопроект, необхідний для того, щоб реформа запрацювала, та президентський законопроект про реформу сільської медицини. Уряду і МОЗу розробити і затвердити підзаконні акти, щоб дати реформі запрацювати.
Продовжуємо випуск. Сьогодні на центральній площі міста пройшла благодійна акція на підтримку онкохворих дітей Буковини фонду «Подаруй дитині життя». Школярі влаштували концерт, під час якого всі бажаючі могли долучитись до збору коштів. Побували на заході і наші кореспонденти. На центральній площі міста виступали 4 колективи та сольні вокалісти. Разом з своїми друзями співала й маленька Ярина. Ми взяли участь, тому що це дуже важливо – долучитись до збору коштів на лікування онкохворих дітей. Я вважаю, що кожна людина має чим може допомагати, не стояти осторонь цієї проблеми. Єлизавета та Катерина беруть участь в подібних акціях не вперше. Разом з своїм вокальним колективом сьогодні будуть виконувати декілька пісень. Я вважаю, що це добре, що ти допомагаєш дітям. Що і я хотіла би привернути увагу, щоб всі допомагали дітям. Щоб діти не хворіли і щоб більше людей збиралися на ці концерти і давали гроші. Всі зібрані кошти спрямовують на закупівлю ліків для онкохворих дітей, які перебувають у відділенні кардіоонкогематології дитячої обласної клінічної лікарні. Про потребу в конкретних препаратах волонтерів повідомляють лікарі. Також наголошують, ліки потрібні завжди, адже нині в нашій області 172 онкохворі дитині. Ми бачимо, що маленькі діти, вони показують приклад, що потрібно допомагати онкохворим діткам. І неважливо, чи це грошова підтримка, чи інша. Своєю участю вони показують приклад. Навіть та гривня, яка кинута в скриньку, вона рятує життя якоїсь дитинки. Тривав концерт протягом 3 годин. Євгенія Гайфер, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Несправний димар у будинку може стати причиною спалаху пожежі чи отруєння чадним газом. З початку цього року на Буковині кожна 10-та пожежа виникла саме через порушення правил користування пічками. Опалювальний сезон у Чернівцях стартує вже за кілька днів, тому зараз саме час перевірити справність димоходів та вентиляційних систем помешкань. Наші журналісти зустрілися з людьми, які їх розчищають. Про це далі в наступному сюжеті. Сергій живе у цьому будинку на вулиці Руській. Його квартира без ремонту вже кілька років. Тепер ще одна проблема – забився димохід. У мене така робота, що я часто вийшов по командировкам. І за час мого відсутствия колоночка перестала мати тягу, забився. Труба, нема тяги, пішов у гарний газ. Я почув, крім того, сусіди почули, теж сказали. І з Божою допомогою. На допомогу прийшли працівники 9-го жрепу. Себе чоловіки називають сажотрусами. Кажуть, у місті лише вони розчищають димарі. Працюють не лише всередині приміщень, а й високо на дахах. Показують невеличку валізу, у ній весь інструмент для цих робіт. У нас є такий інструмент для очистки саджу, це називається йорш. Вилазиться на кришу і цей йорш опускається у димоход і прочищається сажа. Просовуємо проволоку, ищемо, де димоход. Ну і потім засовуємо йорш. І прочищаємо його. Ось так відбувається сам процес. Тривати він може 2-3 години. Бувало, що на розчищення йшло 2 дні. Залежно від складності конструкції та ступеня засмічення. Буває таке, що воно в новостройках там і бетон і кирпич, і все, буває, що на метр забито, то і півдня теряється на цьому. Буває, ну, отак от, час-півтора. У Петьки є хода. Якщо щотка не пройде з канала в канал, Петька горіти не буде. Особливо воно не сильно забивається, воно забивається в одному місці, особливо на переходах. Хто не знає, де ті переходи, то печку не почистити. Для того, щоб все це знати, розповідають сажотруси, довелося пройти спецкурси з підготовки. О, 2 відра, то, що було насипано в димоході. Чоловіки впоралися з роботою, далі у них новий об'єкт. Розповідають, у день вони мають 5-6 викликів. Географія їхньої роботи широка. Працюють не лише у місті, а й по області. Стверджують, димарі потрібно прочищати щороку, але більшість мешканців осель цих правил не дотримується. Для того, щоб запобігти пожежам через несправний димар, потрібно пам'ятати про те, що перед початком опалювального сезону димар потрібно очистити від сажі. В подальшому такі дії потрібно проводити не менше, ніж один раз на 2-3 місяці. Окрім цього, слід слідкувати за справністю димаря, на ньому не повинно бути тріщин, а також він повинен бути побілений.
Ну і забороняється розміщати на димарі телевізійні антени чи будь-які інші предмети. Трагедії стаються майже щороку. Лише цьогоріч, констатують в обласному управлінні ДСНС, 80 пожеж виникло через порушення правил експлуатації пічного опалення, а через забиті димарі чимало людей отруються чадним газом. Олександр Хмель, Богдан Танасійчук, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Будівля колишньої резиденції митрополитів Буковини та Далмації потребує реставрації, враховуючи, що ця пам'ятка вже 6 років входить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У Чернівцях з ініціативи ГО «Андріївська пейзажна ініціатива» провели семінар щодо захисту об'єктів культурної спадщини. Колишню резиденцію, а нині це ректорат та корпуси Чернівецького національного університету, по праву вважають візитівкою та найбільшою окрасою міста. Так думає і студент Олексій. Хлопець тут навчається, сам не з Чернівців, тому після приїзду сюди перше, що найбільше сподобалось, була будівля колишньої резиденції. Сама будівля резиденції, вона є дуже красивою. Це найважливіша пам'ятка міста Чернівців, так би мовити, візитна карточка. Я думаю, її обов'язково треба зберігати для нащадків, щоб майбутні студенти теж побачили цю красиву будівлю. Автор будівлі – відомий чеський архітектор Йозеф Главка. Будували резиденцію протягом 18 років, роботи завершили у 1882 році. Проректор Чернівецького національного університету Тамара Марусик зазначає, поточні ремонти у будівлі роблять періодично, однак сьогодні вона потребує реставрації. Резиденція щодня потребує реставраційних робіт. Звісно, ніхто коштів на це не виділяє. Ви розумієте, будівництво – це одна вартість, підтримка – це друга вартість, а реставраційні роботи – це зовсім інша вартість. Сьогодні ми бачимо, наскільки руйнується наша історична спадщина. І якщо ми сьогодні намагаємося щось для нас попередні покоління зробили, то нам потрібно все зробити для того, щоб зберегти нам для майбутніх поколінь. У 2011 році будівлю внесли до Всесвітньої культурної та природної спадщини ЮНЕСКО. У нас більше люди сприймають об'єкт спадщини ЮНЕСКО як такий тягар, який потрібно щось фінансувати, який вимагає постійно яких коштів, дуже великих коштів. І ми не розуміємо, що об'єкт спадщини ЮНЕСКО може бути своєрідним ресурсом для розвитку територіальної громади. Враховуючи важливість збереження та підтримки резиденції, у Чернівцях провели семінар створення мережі захисників історичної спадщини та зелених зон, ініціатором якого стала громадська організація «Андріївська пейзажна ініціатива». Ми сьогодні хочемо з'ясувати питання, які є складними для чернівців. Наскільки мені відомо, і ми робили деякі запити, то коли в 2011 році номінувався ваш об'єкт, то була визначена і подана до Комітету всесвітньої спадщини охоронна буферна зона. Ми приїхали для того, щоб створити мережу захисників культурної спадщини зелених зон. Всього в Україні разом з резиденцією до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО входять 7 об'єктів. Євгенія Гайфер, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». У Чернівцях стартувала реєстрація домашніх улюбленців. Чотирилапі отримують спеціальний жетон з QR-кодом, який потрібен для швидкого пошуку власників загублених тварин. Ця процедура стане обов'язковою лише для собак, а котів реєструватимуть за бажанням господаря. Радісним гавкотом зустрічають нашу знімальну групу ці домашні улюбленці, які щосили намагаються сподобатись. Від своєї господарки Ірини чотирилапа Лінда ні на крок. Та незважаючи на це, власниця хоче зареєструвати свою собаку. Переживаємо, це лайка, як-не-як вона тікає іноді. І боюся, що вона тече, і ніхто мені не поверне. А якщо буде якась бірочка чи жетончик, то швидше знайде. Для цього необхідно звернутися у комунальне підприємство «Притулок для тварин» або ж у ветеринарну клініку «Пан Коцький». Прийти зі своєю домашньою твариною, паспортом та документом, що підтверджують право власності і проведення щеплень. Першою із чернівчан зареєструвала свою собаку Ірина Скиданюк. На її Машу почепили спеціальний QR-код, який і буде гарантією на випадок, якщо тварина загубиться. Тут QR-код, який можеш читати з мобільного телефона, сайт «Animal.id», куди людина, якщо знайшла собаку, може знайти і узнає, а от це номер який. Тому що я не переживаю. По-перше, є правила, да, є правила утримання, які треба дотримуватись. Ніхто не хоче з нас платити штраф і бути наказаним.
Процедура буде обов'язковою для собаки за бажанням господарів для котів. Коштуватиме 74 гривні. Уся інформація буде розміщена на сайті міжнародної онлайн-бази даних тварин. За відмову від такої ідентифікації передбачений штраф. Він хоч і незначний, каже директор притулку для тварин Василь Виноградов, однак повинен спонукати людей все ж реєструвати своїх улюбленців. Тобто для людей це в першу чергу безпека. Якщо собака напала на собаку, собака напала на людину, одразу ми знаходимо власника і він буде притягнутий до відповідальності. Собака без намордника, без поводка, от всі ці порушення, які є. Олександр – господар цієї білої красуні, сибірської лайки, яка має електронний чіп, що знаходиться під шкірою. Завдяки цій технології легко ідентифікувати, якщо вона заблукала. На другій неділі її життя вона чіпована. Всередині, між лопатками, і з неї стоїть чіп. Чіп номерний, 15 цифр. Ми в базі даних, ми з документами, з усіма. Тому нам легше. Та все ж чоловік змушений пройти процедуру реєстрації. Загалом у притулку для тварин планують зареєструвати 10 тисяч домашніх улюбленців. Саме стільки їх у Чернівцях. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина». У Чернівцях з'явилася алея українсько-японської дружби. На вулиці Головній біля парку імені Тараса Шевченка висадили справжні сакури. Це подарунок японського консульства нашому місту. Участь у посадці дерев взяв особисто міністр-радник посольства Японії в Україні Мічіо Харада. Зустрічати японського міністра двоє учениць п'ятої школи прийшли у справжніх кімоно. Це в дані часи вважалося найдорожче кімоно. Воно було не всіх. Саме однотонне, фіолетове, це воно найдорожче. Тобто ми багаті японочки. Кімоно мало лише найбагатші наречені. Саме на той час кімоно коштувало як одна квартира. Решта школярів були у національному українському вбранні. Для гостя з Японії вони організували невеличкий концерт, після чого разом висадили дерева. 2017 рік проголошено роком Японії в Україні. І саме подаровані сакури зміцнять дружбу між цими країнами, вважають обидві сторони. І так стало, що японське консульство вирішило зовсім не всім городам, а з тим, з ким у них є добрі відносини, зробити такий подарунок від Японії. І в Чернівці оказалось в цьому перелику. Ми отримали 30 сакур, які прийнято рішення от посадити по цій алії, аби коли наступила весна і ці деревця розквіли, вони б всі чернівчани могли б милуватися цією алеєю сакур. Місце обрали не випадково. Вулиця Головна є найдовшою у місті, а в парку щодня гуляє багато жителів та туристів. Міністр з Японії, який особисто взяв участь у посадці цих дерев, стверджує, навесні тут буде справжня краса, яка нагадуватиме країну, де сходить сонце. Because sakura is very special to the Japanese. Сакура є дуже особливим деревом для японців. Ми кожної весни насолоджуємося сакурами. За ними потрібно доглядати взимку, навесні і восени. Тоді ці дерева будуть дуже добре рости. Я сподіваюся, що садівники будуть гарно піклуватися про ці дерева. І тоді люди зможуть насолодитися цими деревами навесні, коли вони будуть цвісти. Навесні гість пообіцяв знову приїхати до Чернівців та разом із жителями міста влаштувати вечірку сакури. Олександр Хмель, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і лише позитивних новин. До зустрічі в ефірі.